вечора вам бажає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. Вітаю. Сьогодні Оргкомітет загальноміської програми «Людина року» оголосив підсумки голосування за 2017 рік. Кого в якій номінації визнали кращим, хто виборов титул «Людина року», дізнавалася наша Євгенія Голубова. Понад 400 експертів обирали найкращих миколаївців – науковці, освітяни, підприємці, медики, благодійники. Всього 11 номінацій. Одна з них – фізкультура та спорт. Городянином року визнана Олена Буряк – чемпіонка світу у всесвітніх ігор з академічного веслування на ігрометрах. Проте члени оргкомітету зазначили, що для олімпійського чемпіона Олександра Абраменка підготували спеціальну номінацію. Свою сенсацію замечательную нам подарив Олександр Абраменко – на Олимпийских играх принес золотую медаль, единственную медаль Украины. И сразу золотую. Вот. Мы, конечно, не могли этого не отметить. Поэтому он признается, ему присваивается звание «Горожанин года» в специальной номинации «Слава города». Також серед спеціальних номінацій є захисник України. Обійшовши двох суперників та з великим відривом городянином року став Дмитро Боїштян, військовослужбовець Миколаївської десантно-штурмової бригади. Старший лейтенант, командир десантно-штурмової роти, учасник бойов, в тому числі і за аеропорт Донецький, тобто один із кіборгів, ну і просто симпатичний парень. Серед переможців – журналіст газети «Вечерній Ніколаїв» Ігор Данилов, вчителька англійської мови Академії дитячої творчості Ірина Кузнєцова, головний лікар дитячої поліклініки номер 3 Людмила Шишко та диригент муніципального камерного оркестру Володимир Терентьєв. В нашій доволі трудній житті людям потрібно і хороше. Це дуже важливо для тих, кого відмічають в програмі. Вони після цього ще краще починають працювати. Це вдохновляє. Головним переможцем «Людини року» став Сергій Сипко, керівник компанії «Агрофьюжн». Урочиста ж церемонія нагородження традиційно відбудеться в обласному палаці культури 3 березня о 16:00. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Мінімальна вартість проїзду в громадському транспорті Миколаєва має становити не менше 5 гривень. Цю цифру вирахували і у відділі цін міськради озвучили сьогодні в ході транспортної комісії. Спеціалісти профільного відділу кажуть, востаннє ціни на проїзд підвищували 2015-го. Відтоді зросла вартість палива і ремонт автомобілів, збільшилась заробітна плата для водіїв. Подібні витрати перевізників мають бути включені до тарифу на проїзд. У нас є документы, о которых мы говорим, со всеми подтверждающими материалами. У нас есть документы, извините, я переспросила. 17-го года. Расчеты документы на... от кого у нас есть? От всех перевозчиков. На по состоянию 17-го года. Згідно з цими документами, мінімальна вартість проїзду має становити 5 гривень 10 копійок, за іншими розрахунками – 5 гривень 99 копійок. Єдине, що не врахували при визначенні нових тарифів на проїзд, каже Олена Болечевська. Це пасажиропотік, але присутні на комісії активісти піддали усі цифри критиці. Заробітну плату, за яку вони включають тариф, вони підрозуміють, що всі водителі прийняли у них в штат. И делают свои расчеты, исходя из того, что все водители у них приняты, официально оформлены, за все платятся налоги, согласно действующего законодательства. Но сами же перевозчики на прошлой встрече сказали, что это не так, что подавляющее большинство водителей – это частные предприниматели, которые не являются их штатными сотрудниками. Поэтому вот эти ваши сколько, 22% стоимости тарифа надо уже пересмотреть. Ще один фактор, який викликав жваву дискусію між представниками громадськості і співробітниками відділу цін – вид палива, закладеного в розрахунки. За основу брали бензин, в той час як переважна більшість маршрутних таксі працює на газі, котрий вдвічі дешевший. Какая ваша позиция касательно топлива? Моя позиция касательно топлива, если машина по паспорту ездит на бензине, то мы считали ее на бензине. Після нетривалої дискусії голова комісії з транспортних питань Володимир Євтушенко запропонував представникам громадськості і співробітникам профільного відділу міськради зробити спільні розрахунки і винести їх на розгляд виконкому. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві снігопад робив перерву, вночі та зранку опадів не було, але після обіду знов засніжило по області, негода не припиняється. Тож, попри те, що проїзд автошляхами забезпечений і ситуація, за інформацією рятувальників, залишається контрольованою, декілька автівок надзвичайникам все ж таки довелося витягати із заметів. Надзвичайна ситуація сталася у Березанському районі. Там зі снігового полону співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій рятували машину швидкої допомоги. Дані факти сталися у Березанському районі, де спершу рятувальники витягнули з пересічної дороги автомобіль «Газель», а потім і карету швидкої медичної допомоги, яка прямувала на виклик до хворої дитини. В останньому випадку співробітники ДСНС супроводжували лікарів до місця виклику, а потім до медичного закладу із госпіталізованою дитиною. Також рятувальники витягли зі снігу дві автівки – у місті Первомайську та в селищі міського типу Братське. Співробітники ДСНС зазначають, більшість таких випадків пов'язані з необачністю водіїв, які вибирали для проїзду польові або неперевірені і засніжені дороги. В результаті цього виявлялися в небезпечній ситуації. Тому, шановні громадяни, а особливо водії, не наражайте себе на небезпеку, дослухайтесь до рекомендацій та порад щодо правил поводження в умовах низьких температур та при погіршенні погодних умов. Бережіть себе та своє життя. В екстрених ситуаціях телефонуйте до служби порятунку 101. За даними Миколаївського гідрометцентру, найближчої доби по області та місту триватиме снігопад. Хуртовий на вітер північний 15-20 метрів за секунду. На дорогах снігові замети і ожеледиця. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. І у зв'язку з посиленням снігопаду миколаївські школярі залишатимуться вдома й завтра, 1 березня. Про це повідомили в міському відділі освіти. Проте, коли навчання в школах продовжиться, буде повідомлено додатково. Сьогодні в Центральному районному суді Миколаєва розглядають справу екс-мера Олександра Сенкевича проти міської ради. Колишній міський голова вимагає визнати незаконним рішення депутатського корпусу про його відсторонення від посади. До суду, окрім учасників процесу, прийшли як пересічні городяни, так і представники міської влади. Це перше засідання, на якому почався розгляд справи по суті. Нагадаємо, Олександра Сінкевича відсторонили від посади міського голови 5 жовтня минулого року, на що він практично одразу відреагував позовом. Підготовче засідання вже було. Відсьогодні представники Феміди та учасники процесу перейшли до пояснень та вивчення відеодоказів. Стосовно справи, яка відбувається, яка буде відбуватися у нас сьогодні, ми впевнені в тому, що рішення було прийнято незаконно. У нас є дуже багато для того доказів, вони будуть представлені в суді. Миколаївська міська рада заперечує проти позову Сенкевича Олександра Федоровича про визнання протиправним та скасування рішення Миколаївської міської ради від 5 жовтня 2017 року. До процесу жодних запитань немає. На даний момент сторони обмінялися власними поясненнями. Наша позиція полягала в тому, що ми хотіли показати необґрунтованість вказану прийняту міською радою рішення, хотіли показати, що рішення, яке приймалося, воно суперечить європейським принципам. І станом на 17-ту годину засідання триває. Суддя приступила до розгляду письмових доказів. Докладніше про справу відстороненого мера ми розкажемо, сподіваємося, вже о 19-й. Тоді ж і побачимося. До зустрічі в ефірі.